Мої вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в нашій студії заступник голови Сумської обласної організації «УКРОП» Олег Шестак і Анна Ткаченка, представник юридичного департаменту «УКРОПу». Мої вітання, панове, в студії. І говорити ми сьогодні будемо знову про газові питання. Національна комісія, що здійснює регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг, прийняла рішення в інтересах людей, а не монополіста. Вона заборонила газовикам в Сумах нараховувати тим мешканцям, що свого часу відмовилися від загальнобудинкових лічильників, граничні норми споживання. Тож, давайте по черзі. Що таке граничні норми споживання? Звідки вони взялися? І чому, попри наявність закону, свого часу монополіст діяв на власний розсуд? Питання до юриста. Що ж це таке? Граничні норми споживання природного газу – це ті норми, які застосовують суб'єкт господарювання, що здійснює розподіл природного газу до споживачів у разі відмови у встановленні лічильників за рахунок оператора ГРМ за наявності такого акту. Тобто основним моментом є це наявність акту про відмову у встановленні лічильники. І граничні норми – це завищені норми. Це завищені норми. Грубо говоря, простіше кажеться, це санкція за порушення споживачами порядку обліку і споживання природного газу. В нашому випадку ПАТ «Сумигаз» порушило порядок встановлення газових лічильників, відповідно порушило і порядок укладання, складання таких актів і протоколів, на підставі яких потім було застосовано граничні норми споживання природного газу. Тому і виникла така ситуація. А в зв'язку з цим ми звернулися до суду. Такі норми були з позовними заявами про визнання незаконними та скасування протоколів і про зобов'язання про рахунок, що було здійснено. Тобто перерахунок здійснили, а гроші людям повернули? На сьогоднішній день гроші повертають, але частково. Наскільки нам відомо, по деяким будинкам перерахунок вже було здійснено. Кошти на рахунки заходять, але це було здійснено не по всім будинкам. А з якої причини, мені невідомо. Ну, а на сьогоднішній день, пане Олеже, скажіть, будь ласка, чому знову, коли мова йде про газові питання, це в полі зору укропівців, питання щодо норм споживання теж не виключення. Чи взагалі є статистика, скільки людей отримували, можливо, ще й досі отримують такі платіжки з завищеними нормами споживання? Перш за все, хочу вам подякувати, що запросили нас на передачу. Я сподіваюся, що цією передачею ми підсумовуємо дворічний цикл боротьби з газовим монополістом в питанні щодо граничних норм споживання. В чому справа? Я хочу привітати всіх мешканців міста Суми з перемогою над газовим монополістом. Я на своїй пам'яті не пам'ятаю, щоб в Україні, зокрема в Сумах, були випадки, коли люди змусили монополіста, частну структуру, повернути гроші за півтора року, награбовані у сумчан. Ми знаємо багато прикладів, там «Суможитло», обворувала людей на мільйони гривень, нема зараз ні суми житла, ні грошей людей. На сьогоднішній день, підкреслюю, суми газ на рахунки людей, щоквартирно, от тих людей, яких він грабував останні півтора року, він повертає, суми газ повертає гроші. Кому тисячу, кому півтори, кому дві. Але людям зробили перерахунок і повернули гроші. Я вважаю, це головне досягнення людей, які повірили нам, і партії «УКРОП». Ми пліч-о-пліч ці два роки були разом в боротьбі з газовим монополістом. Його перемогли, ми можемо сьогодні вже твердо сказати, по граничним нормам споживання. І хочу за це подякувати людям, які нам повірили, які не зневірилися, і які пліч-о-пліч стояли в цій боротьбі з нами два роки. В чому саме суть питання? Коли газовий монополіст почав встановлювати газові лічильники, люди почали відмовлятися, бо кожен хотів платити за те, що він споживає. От скільки газу він напалив, хоч хотіли люди платити саме за цей об'єм. Не за сусіда, не за сусідній дім. Це нормальне бажання, скажімо так. Що зробив «Сумигаз»? Він почав шантажем людей змушувати встановлювати загальнобудинкові лічильники.
І почав на дома, мешканці яких відмовлялися від встановлення загальнобудинкових лічильників, вводити такі ж собі штрафні санкції. Замість норми споживання на одну людину 3,3 куба газу, вони ставили 9,8. Тобто завищено норму споживання. Навіть в прийняття газового закону. В результаті чого кожна сім'я переплачувала щомісячно, незаконно, 100, 200, 300 гривень з кожної сім'ї. Таких будинків у нас десь півсотні. Ви порахуйте, яка це кількість людей переплачувала за газ. Люди, шукаючи захисту, пішли до партії «Укроп». Наш юридичний відділ підготував позовні заяви до суду. Юристи пішли в суд наші. І за кожним цим фактом у нас були отримані рішення суду, відповідно до яких було встановлено, що ПАТ «Сумигаз» порушив права громадян, що він не має права нараховувати завищені норми споживання і що він повинен нараховувати норму споживання 3,3. Це юридичний супровід і представлення в суді була робота, направлена, вона була йшла паралельно з тою роботою, яку ми проводили в законодавчому полі, коли ми пропонували зміни до закону України про комерційний облік газу. Після внесення змін до закону ситуація не змінилася, і «Сумигаз» продовжував нараховувати норми споживання, вже незважаючи на те, що були рішення суду, які вступили в законну силу, і цими рішеннями «Сумигаз» був зобов'язаний зробити перерахунок. Тому наша юридична служба зверталася і в виконавчу службу для того, щоб ці рішення, які ми отримали в судах, люди, вони виконувалися під «Сумигазом». Ми неоднократно заявляли публічну позицію, зверталися до правоохоронних органів, що подивіться, треба втручатися, що людей грабують. Просто грабують. Немає жодних юридичних підстав з людей брати ці кошти, а «Сумигаз» бере. Потім наш юридичний відділ підготував звернення до НКРЕКП «Вовка» ще тоді, але зрушень з боку «Вовка» НКРЕКП також не було. Ну, а в принципі, з усіми питаннями, з проблемами стосовно граничних норм споживання, зверталися лише сумчани? Чи ця проблема загальна для всієї області? То вона загальна і для всієї України, але ж ми відповідальні за Сумську область, тому партія «Укроп», так, і там, і Білопілля, і Шостка, і Суми, і Ахтирка зверталися. Ну, проблема одна, тому що постачальник один, і, наскільки я знаю, ми там спілкуємося по Україні, то так нахабно в Україні вів себе тільки ПАТ «Сумигаз». В інших областях якось керівництво монополіста йшло десь на зустріч громаді і так себе не вело. Але ж я хочу сказати, от монополіст веде себе настільки нахабно, наскільки йому дозволяє себе вести так влада. Якщо влада слабка в місті, там, то він себе так і веде, розумієте? Якщо є влада сильна в місті, вона стоїть на захисті сумчан, то монополіст себе так не веде. Ми не при владі сьогодні, партія «Укроп», але ми змогли і домоглися і поставили на місце ПАТ «Сумигаз». І не просто поставили його на місце, а ми змусили повернути ті кошти, які вони вкрали у людей. Пане Олеже, ну отже, ви діяли, ви працювали більше 2 років, розказали про свої дії. На сьогоднішній день є вже результат, є заборона ПАТ «Сумигаз» вживати граничні норми, да, по споживанню газу до сумчан. Тобто вони не мають цього робити. А насправді як? Продовжують люди отримувати такі платіжки? Тобто яка ситуація в реалії? Тобто комусь повертають кошти, комусь знову ж таки продовжують, мабуть, йти отакі платіжки? На сьогодні ситуація слідуюча.
Насправді заборона і рішення суду про незаконні дії ПАТ «Сумигаз», вона була ще давно, ці постанови і рішення суду, вони вже як більше півроку існують. Але «Сумигаз» їх не виконував. Ми проробили колосальну роботу, включаючи Тараса Івановича Батенка, голову партії «Укроп» народного депутата, який є заступником голови комітету Верховної Ради паливо-енергетичного комплексу. Справа в тому, що ми, коли звернулися до Вовка, голови НКРЕКП, ми зрозуміли, що там нам правди шукати немає потреби, тому що його позиція, ну, вона не збігалася з нашою позицією і позицією громади міста Суми. Тому ми його, завдячуючи Батенку, його було запрошено на комітет Верховної Ради, була вислана недовіра його роботі. Направлено подання комітету Верховної Ради президенту. Ми стали домагатися. До нього і так було дуже багато питань з різних політичних партій, але ж і УКРОП до цього був дотичний. Тому звернення було направлено президенту, домоглися його звільнення. Прийшов новий керівник. У нас була зустріч з представниками НКРЕКП у Києві. Влад Купренко, заступник, ще один я, Тарас Іванович Батенко, ми зустрілися, показали рішення судів представникам НКРЕКП, сказали, що от така ситуація є на сьогодні в Сумській області з ПАТ «Сумигаз», що це неприйнятно, коли людей просто грабують. Отримали, слава Богу, НКРЕКП, наші аргументи почули, зробили припис ПАТ «Сумигаз». Наскільки мені відомо, правоохоронні органи все ж таки звернули увагу на простих громадян, відкрили кримінальне провадження за цим фактом. І ось цей весь комплекс заходів, який проробила партія «Укроп» і наш юридичний відділ, вона дала результат, що люди отримали перерахунок в своїх платіжках перше. Тобто кожна сім'я, кожний дім, який звернувся до партії «Укроп», вони сьогодні отримали перерахунок з норми споживання 9,8 на 3,3. І на свій рахунок квартплати вони отримали повернення коштів. Так, я розумію, можливо, люди десь розчаровані, бо вони хотіли ці гроші отримати готівкою або на картку, але ж треба розуміти, що це і так перемога. Тому що зараз будуть приходити їм платіжки за газ, будуть з мінусовим сальдом приходити, тому їм не потрібно буде сплачувати. І ще дуже велика, я вважаю, в цьому перемога, бо зараз, коли піднімуть ціни на газ, Кабінет міністрів, ви бачите, вони тянуть, але все рівно до цього підійдуть, бо МВФ грошей не дасть, а в країні грошей нема. Тому вони будуть підіймати ціну на газ. А граничні норми споживання Кабінет міністрів постійно зменшує. Для чого це робиться? Щоб людей як можна менше отримувало субсидії. І тому, коли «Сумигаз» би нараховував 9,8 норму споживання на людину, ці сім'ї могли втратити субсидію. Ось ще в чому була небезпека оцих от граничних норм нарахування. Кожна сім'я, де присутня норма споживання 9,8, могла просто втратити субсидію і отримали б слідуюче підвищення ціни на газ і скасування субсидії. І люди, вони і так зараз ціни такі, що хоч в магазини ходи, а так вообще, взагалі, як можна було виживати. Тому ті дома, ті будинки, які до нас звернулися за допомогою, вони всі отримали перерахунок і возврат коштів. Якщо якісь дома, ми зараз відслідковуємо ситуацію, там, де була підвищена норма споживання, але не зроблений перерахунок, звертайтеся, будь ласка, до партії «Укроп», до нашого юридичного відділу. Ми в цій ситуації розберемося,
Ну, можу сміливо сказати, що, що ті дома, які з нами співпрацювали ці два роки, які були дотичні, ми були дотичні до їх боротьби з газовим монополістом, там в перерахунок зроблений, кошти повернуть. Ну, я так розумію, все одно питання остаточно не закрите, бо рано чи пізно знову підніметься питання встановлення лічильників. Чи будуть юристи, партійці працювати далі? Так, працювати ми будемо дуже активно. Цю проблему ми не залишимо, ми будемо і надалі активно співпрацювати з мешканцями. Такими основними моментами, які ми плануємо в найближчий час зробити, це ми будемо намагатися, щоб чітко було передбачено в бюджеті на 2019 рік виділені кошти і проголосовані на встановлення індивідуальних лічильників в кожну квартиру, де вони ще не є встановленими. Щоб був прописаний порядок і розумні, і зрозумілі сроки, коли ці лічильники повинні бути встановлені. У нас є підтримка від народних депутатів від партії «Укроп», тому ми будемо вносити пропозиції і намагатися, щоб індивідуальні лічильники були встановлені в кожну квартиру зрозуміло і вчасно. А також хочу скористатися нагодою і попросити всіх осіб, в інтересах яких ми писали позивні заяви до суду з вимогою скасувати і визнати незаконними протоколи, акти і зробити перерахунок, звернутися до нашого штабу «Укроп». І це такий процесуальний момент, написати заяви про закриття проваджень по справі, оскільки порушене право відновлено, рішення винесене в їхню пользу, акти скасовані, протоколи скасовані, перерахунок зобов'язано ПАТ «Сумигаз» зробити. Звернутися до офісу, який знаходиться в Сумах, так, по вулиці Харківській, 5, в містовковому центрі. Так. Все, на сьогодні все. Ми вам дякуємо за розмову, ми вам дякуємо за результативну роботу. А нашим глядачам нагадаємо, що сьогодні в студії телеканалу АТВ був заступник голови Сумської обласної організації «Укроп» Олег Шестак і представник юридичного департаменту політичної сили Анна Ткаченко. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.